На Дніпропетровщині під час будівництва траси Дніпро-Решетилівка археологи знайшли амфори, стародавні шила, кінську зброю, кілька землянок та поховань. Пошуковці йдуть попереду будівельників автомагістралі, аби зберегти історичні артефакти. Тут була величезна дюна. Все тут навколо нас – це була річка Протичі, поруч йшла Оріль, вона в неї впадала. І тут були дуже такі великі заплавні луги. Постійно розливалася вода і було достатньо мало територій, де не затоплювало. І якраз от таке місце уподобали собі стародавні мешканці цього краю. Ярослав – один з археологів експедиції. Каже, аби артефакт витягнути з ґрунту на поверхню, подекуди потрібні дні, а й то й тижні. Ми викопали, ви викинули ґрунт, зачистили все лопатами, і ми виходимо, ви бачите, тут на таку пляму, то це значить, що тут знаходиться об'єкт. Чи це житло, чи це сміттєва ява, потім вона безпосередньо по контуру, вона досліджується. І тут ви можете бачити, що ґрунт відрізняється, саме так ми от фіксуємо об'єкт. Археологи кажуть, дослідження знайдених поселень дають детальне уявлення про життя, устрій та побут давніх племен. Дослідивши залишки, можна зрозуміти, чим харчувалися та який спосіб життя вели стародавні люди. Вони були кочевниками, тому з собою вони якраз мали речі, які були їм перше необхідні. Тобто для того, щоб шити одяг, приготувати їжу. А так як вони постійно кочували, цих речей не повинно було бути багато. Вони дуже мобільні, постійно їх переносили з собою. А от та кераміка, яка вже розбивалася і була непридатна для використання, вони її тут залишали. На цьому об'єкті археолог Дмитро працює понад 2 місяці. Аби не пропустити жодного артефакту, досліджує кожен куточок землі. Стежить, щоб кожна знахідка залишилася неушкодженою. Насправді треба копати дуже уважно, щоб не пропускати жодних артефактів, тому що артефактів не дуже багато, але вони попадаються, і тому треба уважно дивитися, щоб підіймати ці шматочки кераміки, кістки, якісь кам'яні вироби або кремляні відщепи, які попадаються тут. Розкопки на цьому об'єкті майже завершені. На рахунку археологів кілька сотень історичних знахідок. Всі їх планують передати до історичного музею Яворницького. На черзі розкопки в районі Могильова та Рудьки. Марія Трибушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».